Центральною темою форуму є насамперед спроба подивитися на спадщину як на ресурс розвитку і в контексті поняття індустрії спадщини. В цих експертних середовищах інший підхід, інший погляд на спадщину, коли вона насправді перетворюється в джерело розвитку. Ми хотіли зробити в себе на тій території, де існують найбільші поселення не лише в Україні, а й в світі для енеолітичної доби, створити музейний комплекс, де б люди не просто під склом бачили певні речі, яким там по 6 тисяч років, а вони могли зайти в певний простір, в хату. Вони могли відчути себе там.